відірвані від цивілізації через дорожній експеримент. На Закарпатті люди не можуть вийти із домівок, бо дорога перетворилася на глиняне місиво. Ремонтували її за канадською технологією австрійці, і вочевидь, щось пішло не так. Майже півкілометра болота, ані пройти, ані проїхати. Такою дорога в Лоховому стала після ремонту. Від бездоріжжя селян рятували австрійці. Ремонтували дорогу за новітньою технологією з використанням глини. Прийшла глина, після глини вручну закидували вапном, і потім йшли шприцюками і поливали хімію, щоб воно затвердло. І потім йшов трактор, перемалачував все, і щоб було така сумуш. І каток пішов. Ну не вийшло їм, хотіли добре, а вийшло як є. Підрядник дає 10 років гарантії на свій ремонт, а канадську технологію, за якою працює, широко використовують у всьому світі. Та на Закарпатті, певно, щось пішло не так. Я не знаю, як я машину буду відмивати. Вона вся в болоті наліпла. Повний двір болота. Роса така красива, є ж в городі. За роботою майстрів спостерігало все село. Люди кажуть, навіть допомагали підрядникові. Однак, коли пішов дощ, працівники не вийшли на роботу, а 14 дворів на цій вулиці залишилися відірваними від цивілізації. Почистили, зрозрняли. Насипали глину і кажуть, що це буде порядок. Дощ пішов і через ворота, що на ноги на машини не ходять, машини лишають. У Мукачівській районній раді, на балансі якої дорога, запевняють, усе під контролем. За експеримент влада не платила жодної копійки. Проблеми зумовлені погодою. І обіцяють, зрештою, шлях полагодити. Ну, якби було два дні сухо, цей кусочок дороги, 250 метрів, вони б завершили. Ну, якщо буде відлига, ми цей ґрунт зберемо. І навесні попробуємо все-таки завершити кусочок цей невеличкий, щоб ну, хочемо убедитися, спрацює тут у нас на Закарпатті ця технологія. Ремонт за канадською технологією планували зробити на 6-кілометровому відрізку, однак завершать його вже наступного року. А тим часом жителям Лохового доведеться долати наслідки глиняного експерименту. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область.